Ще одна історія, інформація. Адвокат Руслан Волонець заявив, що 84-річний екс-голова підприємства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його в список на обмін з Росією через поганий стан здоров'я та відсутність інших варіантів звільнення. Пане Михайле, чи є варіант обміну Богуслаєва? Це питання трошки не до мене, тому що в нас є штаб щодо обміну полоненими, який достатньо чітко аналізує, що нам потрібно, щоб забрати всіх своїх хлопців. Для нас це пріоритетно, безумовно. Друга складова, Богуслаєв має отримати конкретно, має бути зафіксований як людина, яка навіть під час вже повномасштабного вторгнення була на боці Російської Федерації, чи там коригувала практично вогонь по підприємству, самому підприємству «Мотор Січі», блокувала можливість передачі гелікоптерів нашим хлопцям, мається на увазі ГУРу, СБУ і так далі, і тому подібне. Тобто ця людина, ви розумієте, що, дивіться, я трошки інакше на це дивлюся. Я вважаю, що він має отримати максимальні терміни за максимальні зрадливі дії. Це очевидно. Він спробував довести і Росії, перш за все, яка до нас так і ставила, що тут будь-кого можна купити за будь-які маленькі гроші. От Богуслаєв це є такий. Але, дивіться, він для історії України, для 30-річної історії незалежної, 32-річної історії незалежності України, є певним символом. І я хочу, щоб був вирок, який десакралізує оцей символізм Богуслаєва. Ми маємо вписати в підручник саме прізвище Богуслаєва як людини, яка є абсолютним, не просто якийсь фейковим там в соціальних мережах зрадником. Соціальні ж мережі у нас анонімно люблять там на всіх давати ярлики зрадник і так далі, без доказів. А тут конкретно людина, яка абсолютно свідомо, довго, багато років працювала на російській ВПК, перше, друге, відверто зраджувала Україну і так далі. От маємо повністю обнулити його репутацію. Тобто він має бути зафіксований судовими вироками як зрадник, він має отримати великі терміни покарання. І тут третє. А яка різниця його здоров'ю? З точки зору, коли людина хотіла піти і сказати, ви атакуйте підприємство в Запоріжжі, і там мають загинути люди, він же тоді не думав про здоров'я інших людей, правильно? Тобто він має понести, на мій погляд, це має бути символічно. Я взагалі вважаю, що певна низка людей має стати символами того, як вони обнулили свою репутацію і мають бути зафіксовані в історії України. Не так, він колись там якусь користь приносив Україні, був героєм України, а зараз він зрадник. Ні, він має бути зафіксований як свідома людина, яка руйнувала державність України і все робила для того, щоб нас тут масово вбивали. І для цього треба все це буде довести до кінця. Дякую. Про ситуацію в Бахмуті і цього тижня там велика кількість заяв і відеозвернень з російського боку. Не хочеться робити жодної реклами цим людям або нелюдам. Щодо самого Вагнеру, на вашу думку, чи можуть вони залишити позиції, чи все це вистава і ніхто нікуди не піде? Перше, ми з вами не робимо рекламу будь-яким людям з Російської Федерації, бо вони сьогодні для глобальної політики не є суб'єктами. На жаль, ще подекуди хтось там робить посилання на те, що це має якесь значення. Ні, це вже все не має ніякого значення, але ми з вами, як працюємо в цьому середовищі, маємо аналізувати їх заяви, тому що це впливає на безпосередній хід війни. Тепер щодо Вагнеру. Ні, ніхто не дозволить Вагнеру безумовно вийти. Вагнер буде знищений. Буде знищений або нашими збройними силами, або загратотрядами Російської Федерації. Це внутрішній конфлікт, який досяг практично кульмінації. Що таке Вагнер? Вагнер був монопольним. Через Вагнер вирішувались питання контролю над країнами, над урядами країн, третіх країн. Пріоритетно це була Центральна Африка, Центрально-Східна Африка, це був Близький Схід і так далі. Тобто Вагнер отримував з бюджету Російської Федерації фінансування, від ВПК отримував необхідну зброю, отримував додаткові можливості для рекрутингу як такого, інформаційні можливості і тому подібне. Сьогодні Вагнер втратив це, можливість рекрутингу, втратив доступ до грошей, втратив доступ до воєнного інструменту як такого. Є особистий конфлікт між Пригожиним і Герасимовим Шойгу з іншого боку. Більше того, Пригожин втратив можливість впливати на безпосередні політичні процеси. Він акумулював біля себе от всіх цих, скажімо так, ультрапатріотів, це все воєнкори, ви пам'ятаєте цю всю історію і так далі, тому подібне. Але сьогодні кульмінаційний момент, коли
командирів середнього рівня, середньої ланки Вагнеру перекупляє Міноборони, тому що він створив там низку своїх ЧВК інших, ну тобто при інших корпораціях Ростех, там Роснефть, Газпром і так далі, і тому подібне. Тобто вони перекупляють грошима і таким чином ослаблюють Вагнера. Це перше. Друге, безумовно, Вагнер не може займатися рекрутингом в пеніціарних системах Російської Федерації. Взагалі Вагнер не може поповнювати свої ряди. Далі, Вагнер сьогодні сприймається Міністерством оборони як такий собі штрафбат, зразу скажу, який не може покинути добровільно позиції, і таким чином він буде там знаходитись до моменту повного знищення Вагнера. Це розуміє Пригожин, він розуміє, що знаходиться в такому становищі, коли вийти не можна і зайти вперед теж не можна, тому що там стоять Збройні Сили України. Тому він буде повністю знищений. Якщо він захоче відступити, то його будуть знищувати десантники, Міноборони і так далі, які заради цього там і знаходяться.